11 днів на початку повномасштабного вторгнення 40-річний Володимир, житель Киселівки Первомайської селищної громади, з трьома дітьми та дружиною перебував в окупації. Ми були в окупації тут, пробили. Я з сім'єю пробув тут всю окупацію. Коли зайшли наші, ми виїхали. Все було. Були і хороші моменти, були і погані моменти. На сім'ю і автомати наставляли. Ті, що були перві, ті вроді нормально. Коли тут вже почали боїти, тоді вже було похуже. Сказали сидіть в хатах, ніде не вилазить. Телефони забирали, машини забирали, техніку забирали, яка ціла була, яка завелась. Внаслідок кількох прильотів ворожих снарядів будинок Володимира зруйновано. Чоловік розповідає, намагається розібрати завали, аби повернутися з родиною додому. Зачищаємо поки. Отстраювати будемо трохи поле. Це все, що осталось. Це ще було все ціле, коли я виїжджав. А це вже прильоти були. Це в гараж попав один прильот, по хаті, по сараях, по сусідях. Це зала була. Там спальні були. Дітська одна. Там наша спальня, там дитяча друга була. А не знаєте, що прилетіло, що за снаряди? Гради. Гради я в огороді знайшов. Гільзи лежать в огороді, гради від градів. Сусіду теж, походу, град прилетів. Воно. Хату зруйнувало повністю. Усі об'єкти соціальної та критичної інфраструктури в селищі зруйновані, говорить Володимир. На процентів 70, мабуть, то й більше. По крайній мірі, я так проїжджаю, то... Почти по всім хатам були прильоти, почти в кожній хаті є свої нюанси. Криші, стіни, вікна, двері повиносили. Магазини не залишилися, школа воно теж зруйнована, там далі школа у нас була. Дитсадочок теж там прильоти в нього були. Сільська рада була, там прям завалили повністю її, два етажа. До початку зими Володимир планує частково відновити будинок, аби його родина повернулася додому. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.